Добрий день, мене звуть Громашова Вікторія. Мені 12 років. Я проживаю в селі міського типу Кирилівка, Якимівського району Запорізької області. Зараз я вам продемонструю декілька своїх робіт. Перша моя робота – Івана Купала. Друга моя робота – Україночка. Третя моя робота – Тюльпани. Четверта моя робота – 9 травня. І остання моя робота – травневі пігонії. Дякую вам за увагу!